Сьогодні буде розглянуто такі питання, як ринок мобільних платформ та розвиток цього ринку, тенденції розвитку, можливості для розробників, українські реалії та як отримати прибуток. І основне питання, я маю те, що з нею робити. На даний момент на цьому ринку представлені основні платформи – це Android, BlackBerry, Apple, Symbian та PhoneSet, Windows Mobile. Основними представниками цього ринку, основними лідерами – це є Apple, своєю операційною системою iOS, з нею йде Android, компанія Rhythm, це розшифровується як Remote Search and Motion, і ця компанія представляє операційну систему Apple. Ну, і інші. Ринок Android – це найбільш такий розвивающийся на даний момент ринок. Його зростає найбільш сильно. В попередньому році він мав процент продаж 3%, в цьому році він вже зріс до 36%. Також є такі цікаві цифри, як 125 аплікацій в секунду скачується кожен день постійно. Наступний ринок – це ринок Apple. Тут представлений магазином Apple Store. Це найбільш популярний ринок. Кожен з нас, в принципі, хоче мати iPhone чи iPad. Наступний ринок – це BlackBerry. Він представлений, в принципі, в Сполучених Штатах, а також в Канаді. Там компанія Rim і платформа BlackBerry орієнтована на комерційних користувачів. Вона розробляє, в принципі, платформу, яка забезпечує кращу безпеку зв'язку і передачі даних. Windows Phone 7 – це є нова операційна система від Microsoft. Вона на даний момент поки що не багато продано девайсів, але Microsoft заключила контракт з Nokia і, в принципі, тепер, можливо, хто отримає доступ на європейський ринок, також на світовий. Операційна система Symbian. На даний момент Symbian представляє досить ще потужну операційну систему, яка займає досить великий відсоток ринку, 27%. Можливо, в принципі, Windows Phone 7 витіснить Symbian. Вона вже потроху починає витісняти Symbian, оскільки Microsoft, заключивши контракт з Nokia, Nokia тепер буде випускати основною операційну систему Windows Phone 7. На сьогоднішній день основна боротьба на ринку відбувається між Apple і Google, який представляє Android. На даній діаграмі можна побачити принцип росту мобайл-платформ. Тут, в принципі, представлено представники, тобто є фотокамери і ріст iPhone 4-го порівняно з ними. Тобто на даній діаграмі можна побачити принципи і тенденції розвитку мобайл-платформ. Що ж можна сказати про можливості для розробників для даних платформ? Це є спрощені системи розробки, доступність, в принципі, програмного забезпечення для розробки програм. Так само спрощена система публікації і реєстрації для програм для розробки під мобайл-платформ. І основне, що, в принципі, цікавить, напевно, що всіх, це заробляти гроші. Дуже простим є, ви публікуєте свою аплікацію в маркеті, відповідно, продаєте і отримуєте за це гроші. Відповідно, компанії беруть за це, ясно, що 30% з вартості кожної вашої аплікації. Розглянемо тепер Android Market. Цей маркет є досить ліберальним, то вам не потрібно ні платити, в принципі, додаткових якихось коштів. Можете розробити свою аплікацію, виложити її на маркет, відповідно, отримати гроші з прибутків. Також можна відмітити доступність платформи для розробки всіх SDK-ів, емуляторів, так само девайсів. Одним з мінусом даної платформи є також те, що багато девайсів і
різні платформи, різні, наприклад, конфігурації монітора, вони трошки поважчують процес розробки. Даний слайд говорить сам за себе. Тобто в App Store за все своє існування виплатив розробникам 2,5 мільярди доларів. Тобто це є, як вже казалося, Apple є основним лідером на даному ринку, і відповідно заробити гроші з Apple досить просто. Єдиний мінус, що так само треба кожен рік платити 99 доларів програмне забезпечення для розробки. Для розробки також коштує гроші. Windows Market, Marketplace. Windows випустив нову платформу. Вона, в принципі, обіцяє досить багато від себе. Можна відміти безкоштовний SDK, так само студії для розробки, які, в принципі, в екстрес-варіанті є безплатними. Мінуси, є деякі мінуси. Тобто для розробки і тестування на тестовому девайсі потрібно цей девайс продуковувати. Є проблеми на даний момент в Україні, оскільки даний сервіс є інтернет-сервіс, допомогою якого можна роздруковувати і підписуватися на маркетплейс. На даний момент в Україні він є недоступним. Це є мінус наших реалій. Хоча ті, хто бажають, наприклад, розробляти і тестувати на власних девайсах, в принципі, можуть без проблем це зробити. У нас є, в мене є знайомі, наприклад, які зверталися до компанії в Росії через електронне спілкування, і відповідно їм роздруковували їхні девайси. Так само, в принципі, у нас є країни в Україні, які мають якісь зв'язки з компаніями Microsoft, та й можуть роздрукувати такі. ОВІ. Значить, це є ринок, який розробила і продукує Nokia. Це є ринок для операційних систем Symbian. Він має, в принципі, багато досить мінусів. Це складність розробки під Symbian, використання нових C++, так само досить велика кількість специфікацій і вимог, які ставить Nokia і конкретно розробка під Symbian до ваших програм. Дана програма ОВІ була розроблена в основному для компанії розробників, а не для окремих девелоперів. Тому, в принципі, тут виникає також деякі складності з виводом вашого аплікейшена в світ. Українські реалії, як отримати гроші? В принципі, не проблема працювати і випускати ваші виставляти ваші аплікейшени в магазини і отримувати гроші. Але проблема в тому, як це зробити законним способом. Тому що наше законодавство каже, що якщо ви отримуєте гроші, і ці гроші, тобто ви отримуєте гроші за вашу, за якусь роботу, значить ви є приватним підприємцем. Відповідно, ви маєте платити державну ПДВ 15% ваших прибутків. З іншого боку, якщо ви оформляєте приватного підприємця, вам треба відкрити якісь банківські рахунки, так? Відповідно, банки вимагають від вас, щоб ви приносили якісь паперові документи під контракти з вашим клієнтом. Відповідно, тут виникає колізія, тому що як ви підпишете паперовий контракт там з Google, чи, наприклад, з Apple, чи з іншою компанією? То зараз всюди в світі використовується інтернет-банкінг, і ніхто не буде повертатися до старих систем. Тут виникає така колізія, що законно гроші заробляти ми на даних операціях і на розробці програмного забезпечення для мобільних платформ, на жаль, не можна. Що ж робити, якщо я маю ідею? В принципі, перший варіант – це розробити аплікацію самому. Не всі це можуть, але дехто має ідеї. Ще один такий варіант – це звернутися до паблішинг-компаній, які або розроблять за вас цей програмне забезпечення, відповідно ви будете отримувати певний відсоток від прибутків. Також
Один з варіантів – це звернутися до нас, в Sojourn Україна. Ми можемо вам, в принципі, допомогти реалізувати наші програмні продукти, або допомогти викинути їх в маркетплейс. Ну і, можливо, у вас є якісь питання? Нема? Питання було багато. Я розказав вам все. Для роботи з маркетплейсами в Україні.
Також майте на увазі, вам не обов'язково заробляти на аплікаціях. Ви можете використати аплікацію безкоштовно в Marketplace, а заробляти в ньому на контенті, або не на контенті, а на веб-сайті своєму. Ваша аплікація працює з вашим веб-сайтом, ваш веб-сайт продає контент. В такому троні. Звісно, це один з варіантів заробітку на ваших аплікаціях мобільних, можна так сказати. Ваша мобільна аплікація буде безкоштовною, але ваш сервіс, який ви будете надавати через мобільний і на веб, буде платний. Таким чином ви можете заробляти. І третя рекомендація від мене – це, якщо ви візьмете за Windows Phone або інша люба платформа, подумайте про зв'язку мобільна аплікація і клауд. Не ваш сервер, а ліпше всього клауд. По-перше, Windows Phone сервер дозволяє досить гнучку і досить непогану зв'язку з Windows Azure. Windows Azure – клауд технологія від Microsoft. Значить, Apple, iPhone. Недавно презентували, як його, Apple Cloud, iCloud, презентували iCloud і інтеграцію з iPhone 5 та ось з iCloud мега-класно. Можете порісерчити в цьому напрямку. І Android, ну, Android поки нічого такого аж з Cloud не представляє інтегрованого в свою оську, але всі можливості відкрити для вас. Зробити любу зв'язку з тим ж Google App Engine або іншою клауд-системою, як Amazon EC2, EC3. Все, що завгодно. Ну, це так. Відповідь на ваше питання. Ви чесолі, що так затянув. Ще питання? Може, я можу відповісти вам ширше. По мобільним. Ну, любе все, що тут розказувалось, можу прояснити. У нас, в принципі, є час. Так. Є інструменти для кросплатформи на Microsoft і для всіх платформи iOS, Android і... Good question. Значить, кросплатформенна розробка. Значить, в принципі, кросплатформенна native application ви скоріше всього не напишете. Вирішення цього питання – це веб-аплікації для мобільних телефонів. Можливо, ви чули, в чому суть. Ви пишете одну веб-аплікацію, використовуючи стандартний фреймворк, наприклад, jQuery Mobile, або BQ Touch, або Sencha Touch, який має набір контролів, які адаптовані спеціально під мобільні платформи. І вони підтримують всі ці три і міняють свій дизайн в залежності від тої оськи, з якої ви зайшли на веб-аплікацію. Веб-аплікація має такий самий дизайн, як і ваш native application. Але, по-перше, вам не треба займатися розповсюдженням цього application через всякі апстори. Вам не треба підтримувати три різні native аплікації в одному тому стані. Вам не треба писати на таких мовах програмування, як Java, Objective-C і C-Sharp. Ви пишете все це на одному бачити мові, хоч Java це буде GSP або веб-технологія від Java. Це може бути C-Sharp, веб-технологія Speed.net від Microsoft. Це може бути той самий PHP з JavaScript, але JavaScript буде всюди використовуватися з ним цей самий. З вашою любовною мовою програмування і написати любу аплікацію, яка буде доступна в вебі і буде виглядати так само, як native. І таким чином ви зможете прискорити і зменшити витрати на розробку вашої аплікації. І будуть зменшити витрати на розповсюдження цієї аплікації на ринок. Гадати, я відповів на твоє питання? Дякую. Якщо для розробки ігри, для кожної платформи є своя бібліотека, чи всюди використовується якась одна? А, значить, давайте так скажу. В принципі, якщо зараз існують крос-платформні бібліотеки для розробки 2D-3D графіки. В принципі, існує зараз, як я знаю, під Android і під iPhone можна використати одну бібліотеку, якась називається Coco 2D, щось в такому роді. Я точно не пам'ятаю назву. Але є, в принципі, зараз багато портованих. Наприклад, написали движок для розробки графічної аплікації під iPhone, потім його портували на Android.
принципі, той самий движок, але за різних мов програмування ми можемо використовувати. Тобто, якщо, допустимо, iPhone використовує OpenGL, то я з цього OpenGL можу на Android і на Windows 7 кинути, так? На рахунок Phone 7 я тобі не скажу, бо там використовується зараз XNA повністю. Там, значить, Windows Phone 7 там для ігор використовується движок XNA майкрософський для розробки ігор і 2D-графіки, а для розробки контролів і більше бізнес-логіки, ну не бізнес-логіки, а бізнес-приложення використовується Circle-Lite як для контролів. Звісно, там що твориться з движками для розробки графіки, важко сказати. Для iPhone ти можеш використовувати той самий фреймворк. Але фреймворк він буде окремий, що там, але в принципі звертання до фреймворка все, всі інтерфейси фреймворка будуть такі самі. Код то самий ти не зможеш використовувати, бо на iPhone тобі треба буде писати під Objective-C, для Android тобі буде писати на Java. Тобто кожна платформа придеться реалізувати код? Так. Ну, але фреймворк тобі придеться будеш використовувати один, і визови будуть ті ж самі. Но все одно код придеться перекидувати в такому проєкті. Яким чином можна писати програми або ігри з графікою з Android на Android? На Symbian-S? Значить, дивись. В принципі, Symbian, а ну, давайте згадувати. OpenGL підтримують? Хто знає, може, хто працював Symbian? Підтримують? О, Android теж підтримує OpenGL. Соответственно, тут вже проще. Можна прописати, використовуючи OpenGL і там, в принципі, можна прописати. Symbian, що з Symbian-ом? Ну, Symbian — це C++, так? Да. Да? Значить, тобі прийдеться переписувати весь код з Java на C++. В такому отрові. Як на рахунок Qt? Qt, так. Можна використовувати Qt, але я не впевнений, що для ігор Qt підійде. Qt підійде для ігор? Qt більше, ким знає, для кого тобі, чи ні? Наприклад, я роботую з OpenGL. Ну, або використовувати Qt, але Qt все одно — це C++. Але я лайфхаус. Так. Тобто, в принципі, як один з варіантів, це використовувати Qt під Symbian. Там є більш розвинутий фреймворк, який тобі допоможе швидше опрацювати весь доступ до OpenGL. Так, да? Спасибо. Я ответил на твой приблизительный вопрос. Еще вопрос. Диалог. Как? Что вы думаете на фоне Mego, там, Imo, що з ними буде так? Mego Maimo. Значить, тільки що бачив щось схоже на Mego на N900. Nokia N900. Там стоїть Debian. Дуже схожий, я так знаю, на Mego. На мінімум платформу. Значить, поки що в мобільних телефонах, в мобільних платформах він дуже не, ну, дуже там на 2-3 телефонах він використовується. І продаж, як я знаю, не дуже високий. Соответственно, говорити про розробку аплікації, про їх майбутнє зараз поки рано. Можна починати розробку, але невідомо, як ринок буде розвиватися в цьому напрямку. Соответственно, чи буде якийсь вихід з цих аплікацій? В принципі, але все одно досить важка мова програмування. Ну, Qt, так? Да? В принципі, для Mego все одно можна використовувати Qt. Значить, Qt, в принципі, можна використовувати. Але що буде далі? Ну, але це вже Mego, як я знаю, не збирається на мобільні платформи переносити. Він буде це як... Nokia не збирається, тепер. А, Nokia не збирається, але IBM ще збирається. Вони ще не рішили. Тобто, значить, що рішили їх не прийняти. Ну, чого? Вони ще не рішили. Скільки разів не міняли своє рішення за останній період? Звісно, нам стоит посмотреть в ту сторону, но я пока не принимал бы никаких резких движений в ту сторону, если честно. В принципе, там даже жовники на сайте Intel, где такая штука, какие-то АПАП, там, где можно пробовать условия, уже я готов языка, как мне было разу эмулятор. Найс, в принципе, дякую за информацию. Если у вас есть желание, можете попробовать. В принципе, IBM зараз, я так понял, один из основных гравтів с Mego, бо це була раніше консорціум IBM з Nokia, Nokia зараз відходить від цього. Але IBM все-таки досить
уважаема компанія і, звісно, можемо прислухатися до їх ідей і бачень. Але я так поняв, компанія IBM потеряла Nokia як свого партнера в мобільних технологіях. Ще раз? Intel. Intel, sorry. Intel. Але все-таки нетопи будуть за Intel, нетбуки, тому що там використовується Atom процесор Intel. І Intel, я думаю, буде випускати якусь нову лінійку разом зі своїми партнерами через з Asus, Acer, HP і т.д. які використовують, по суті, електроніку. Intel випускає такі процесори. Але все одно ця платформа в нетбуках буде розвиватися. Так само, як і Chrome OS. Chrome OS. Ну, в принципі, вони йдуть як конкурентно. Got it? Ще питання? Наприклад, для того ж Андроїда, як планами закупа, є категорію по розділі купа додатків жодного, на якому усі маршрути де щось зробити. Там десь витримати посолка, там має зміряти. В якому русі, куди рухатися? Гарне питання. В нас є слайд з статистикою користувачів по Android. Щось таке от є? Окей, значить, в принципі, саме головне подивитися ринок. Ринок, мінімум, які люди використовують, які вікові категорії, вікова категорія і категорія людей по коледж, там університет, чи вже люди, які досвідчені і працюють. Тобто ринок, знайти ринок і підібрати таку аплікацію, яка буде підходити під цей ринок. Що на телефонах зараз це, напевно, банкінг, зручно, фан, розваги, що ще? А тут є вопроси по екзамену. Ответ на вопрос по экзамену. Ну, в принципе, можно написать. Можно написать, в принципе, идея классная. Написать сервис с возможностью загрузок своих ответов, там, Word, Doc, PDF, все что угодно. Сохранение это в клауде или у себя на серваке, и потом отображение через Android Application. И будет software as a service. Что-то в этом роде. Ну, это так. Тем. Автобус только не спалится. Да, это уже только от вас зависит. И от внимательности вашего преподавателя. Так что, ну, имейте в виду, наш рынок еще развивается. И у нас в Украине своя специфика чуть-чуть работы с мобильными телефонами, чем на Западе. Соответственно, можно придумать что-то именно для нас, не обязательно. Ну, тут учитывать надо специфику и менталитет рынка. Окей, еще питание. Если ты просто думаешь, нужно написать читалку. Примитивно, кто же будет читать PDF? Есть ли готовое решение для чтения PDF, то есть это разрешит фреймворк своего Android, и как же эта ситуация поступить? Если ты какой-то читалку. Программа начинает, например, просто маленький файл PDF, в размере, в принципе, ограничения особо. То же самое про фикшн-бук хотелось узнать. Про что? Фикшн-бук это 2. А, это 2. Окей. Значит, давайте подумаем. Если честно, прямого ответа я сейчас вам не скажу. Давайте подумаем вместе. Значит, в андроиде есть стандартная аппликация, которая умеет читать... Подобность. Да, подобность. Соответственно, мы можем или завязать как плагин, то есть поискать плагин для или как минимум модуль, который будет отображать тебе PDF в отдельной вьюшке у тебя на телефоне. Просто как ситуация такая, где играет музыка, в одной программе играет музыка, и должно быть считано, например, PDF информация. Вот, это все как должно быть в одной программе. Вот я просто сейчас не знаю, как сделать, чтобы этот PDF у меня не читалось. Я понял. Да. Я думаю, что да. Придет или писать свое решение, которое будет парсить PDF, или как минимум искать плагин, искать готовое решение.
То есть, как сказано при разработке, не изобретайте велосипед. Поищите, может, кто-то уже сделал это за вас. То есть, в каком уровне? Лучше потратить... Просто есть куча лишних библиотек, которые занимаются, когда... Да. Соответственно, сколько мне известно, Android не сильно обрезан. Да. Соответственно, те ответ. Java библиотека, Java модуль, который будет работать с PDF, где эти диаграммы есть картинку. Ну, не картинку, а изображение. Сори, я с Java просто особо не работаю, поэтому сориентироваться тяжело. А с FB2, я думаю, та же ситуация. Поискать готовые модули, которые будут работать на FB2. Java. В таком уровне. То есть, это ответ. Ну, пока не сори за такой вот каламбур, но что есть. Мы этим не занимались напрямую, поэтому опыта нет. Еще question. Development или business question. В принципе, я тоже постараюсь ответить. Бизнес. Была тема о правах конференции и получения Да. Если возможность, если возможность получать что-то в Германии или что-то, то есть без физического банка. А значит, как я знаю, Google придумал модуль писать чек. Ну да, да. Когда ты обналичиваешь чек, ты какой-то процесс продаешь. Но все равно это уже тебе не надо париться с налогообложением и. Да. Что еще? В принципе, можно попробовать вывести через Google Checkout. Я не уверен, надо проверить, разрешать Google Checkout получать деньги или какие-то получать эту карту. Google Checkout как бы в одну сторону точно работает. Как обратную сторону? Не хочешь. Да. Как обратную сторону деньги идут, это надо проверить. То есть, как я знаю, люди с AdSense, с рекламы, выводят деньги. Я думаю, такая же будет процедура и с Google. Да, я думаю, что пути есть, и можно искать, и решать, то есть, как, в принципе, Google имеет представительство в Украине, и им занимается, как я помню, Дмитрий Шланков, он является, как будто представителем Google в Украине, но официально его директор по развитию бизнеса в Украине. Соответственно, можно с ним связаться, и вплоть до того, что подписать себе контракт напрямую. Украинская компания Google для получения вознаграждений с... Да. Еще один, кстати, в эту тему про Windows Phone. Если вас интересует, сейчас в России заработала компания SoftKey. Она что дает? Дает возможность вкладывать приложение Marketplace и платное тоже. И берет свои 10%. Все остальное дает. То есть берет свою комиссию 10% с всех твоих денег. Ну, это к минимуму один из вариантов. Через субъект. Получать прибыль. Но официальная позиция... Да. То есть такой вот. Официальная позиция Microsoft. Microsoft говорит, чем вы плохи? Бесплатное приложение, зарабатываете на нем. То есть это позиция Microsoft Украины. Возможно, к осени, но я не верю, что к осени запустят этот Windows Phone нормально в Marketplace в Украине. Соответственно, я думаю, в следующем году уже будет появление в Украине Marketplace. Спасибо. Еще вопросы? Может, по разработке, но я не знаю, мне тяжело сказать. Какая аудитория, кто чем интересуется. Просто Рома сейчас занимается разработкой под Windows Phone 7 в действительности, поэтому
по Android. Очень много.
Окей, еще больше. Если нету, то спасибо вам за внимание, спасибо за классные вопросы, спасибо докладчику за отличную презентацию. И если что, то встретимся в кулуарах.